Щоб приготувати цукерки з гречки, гречку промийте, відварите у воді з сіллю та цукром впродовж 10 хвилин. Потім викладіть на деку та підсушіть у духовці за температури 50 градусів впродовж 40 хвилин. Після цього обсмажте її на вершковому маслі 2 хвилини. Розтопіть на паровій бані білий шоколад. Додайте вершки. Охолоджену підсмажену гречку з'єднайте з шоколадом. Ретельно перемішайте. Викладіть шоколадно-гречану масу у форми для цукерок. Поставте цукерки в холодильник на 2 години.